Благослови, душе моя, Господа. «24/7» – саме за таким режимом моляться в Ужгороді. Вражає, чи не так? Церковне закулісся завітало на цю парафію та поглянуло, як люди продовжують одне одного в молитві щодоби. Святі отці кажуть, що не усипаємо псалтирь – це є вогняний стовп до неба, і ангели оберігають таких молитвенників. Особливий вид молитви. Його читання відбувається цілодобово без перер, тому цей чин і називається невсипущим, позаяк не припиняється ні вдень, ні вночі. Читачі змінюють один одного щоп'ять годин, читають невсипущий псалтир у тиші зі спокоєм душі та благоговінням. Поклонюся по храму святому твоєму і сповімся імені твоєму, о милості твоєї, істині твоєї, якого звеличилися вся. Возвеличилися над всеми имя Твое святое, вон же аще день призову Тя, скоро услышимя. Вірянка Людмила майже 2 роки спеціально приїздить до храму Почаївської ікони в Ужгороді, аби долучитися до читання невсипущого псалтиря. Жінка запевняє, це покращує її духовний стан та дозволяє спілкуватися з людьми на душекорисні теми. Коли читаєш псалтир, молишся не тільки за себе, а за других. И, во-первых, когда приходят люди и рассказывают свои проблемы, которые у них в жизни получаются, а тем более, что тут рядом больница, багато приходят из больниц, и тут столько горя наслышишься, и, соответственно, и уже со страданием молишься за этих людей, которые приходят. Вот. И, но, как говорится, благодать, которую ты получаешь, ты отдаешь людям, рассказываешь, они спрашивают тебя, что знаешь, соответственно, не знаешь, батюшку вызываешь, они к ней обращаются. И это очень обоюдная такая получается взаимосвязь с людьми и с молитвой. Батюшка Василий очень нас хорошо наставляет. Очень я благодарна, что я сюда хожу, и что бы я ни попросила, он всегда выслушивает и это самое помогает и молитвой, и делом, и словом, и, короче, я очень благодарна. Вот. Ну, так как я далеко живу, я не могу сюда постоянно ходить в храм, то я раз в неделю прихожу сюда на псалтырь. На престоле твоем я ходю страху спасена. Благословляй, благословлю, нищие его насыщу хлебом, священницы его облекут, на еже жити, братья купи. Невпинна молитва потрібна християнину не лише для самої молитви, також, щоб завдяки їй освятити кожен момент свого життя та отримати більше натхнення і сил для того, аби не лише у храмі бути, власне, християнином, людиною, яка перебуває у постійному контакті з Богом. Читання взагалі святих книг – це дуже добра справа. Читання, може, воно десь і важко дається. Читання Євангелія, апостола і псалтирі, воно не тільки тобі допомагає, а допомагає, ці молитви допомагають і твоїй сім'ї, родині, родичам твоїм. І, а так, як читається в нас псалтир у нашому храмі тут наверху, то, наверное, ця от червениця наша десь освячується так, як іде десь цей хрестний ход. Да, ми вибираємо, тому що з подружкою ми взялися читати, їй більше підходить вночі. Буває, що легко читається, а буває досить важко. Я не знаю, що від чого то залежить, чи від тих імен, може, що цей от. Але воно все одно, ти пересилюєш, ти молишся за когось, і та молитва спочатку тобі, як казали старці і святі отці, що якщо ти наливаєш єлей, то тобі спочатку на твої руки попадає, а потім вже десь попадає на щось інше. Так само і молитва. Тобі попадає за твоїх родичів і за сім'ю, а потім попадає за тих людей, з яких ми молимося.
Пані Віра раз на тиждень читає невсипущий псалтир і до всього щотижнево по кілька разів у кафедральному соборі Ужгорода загальний псалтир за упокоєння та здоров'я. Її така духовна зайнятість ніяк не обтяжує. Це все мене так Бог призвав своїми болезнями, скарб'ями, що я благодарю дуже Бога, Божу матінку, що вона привела мене. І я дуже-дуже рада, що вони мене привели так до Божого храму читати псалтирні сипаємо у кафедральному соборі. І дуже я благодать маю, дуже духовну радість маю. І хочу, щоб люди не боялися, всі йшли читати. І іскушення було і буде, я й не читала, в мене були іскушення, ніколи я й не молилася, в мене дуже багато було іскушень. Так що я дуже рада, я тепер дуже здорова, як тілесно, так і духовно. І дуже благодарю за все, що Божа Матька мене привела, і щоб усі йшли читати, не всипаємо псалтир, і всіх, кому де, як Божа Матінка благословить. Професія для читання невсипущого псалтиря не має значення. До духовної справи долучаються юристи, медики, економісти, вчителі. Також його читають сім'ями. Водночас і молодь не стоїть осторонь, відчуваючи від духовної справи користь на собі. Віра здебільшого читає по ночах, після чого зранку вирушає на роботу. Бувало важко, але помаленьку з Божою допомогою Божечко мені допомагає і читати, і молитися, і трошечки поспати, і навіть зранку піти на роботу, і дає мені сили на цілий день. І я читаю, отець Василь мені предложив почитати, попробувати, чи зможу я. І я думаю, що я попробую, і мені це дуже сподобалося, я дуже ходила, і тільки попадала, і ставили мене якось більшість так на ніч, і воно мені починало подобатись, і я ходила кожен тиждень по один раз, і було дуже інтересно. І з допомогою Божою я була дуже рада, що Божечко мені дає сили на таку молитву. Псалтир, мабуть, один із найдавніших богослужбових священних книг. Він був написаний протягом декількох століть святим пророком і царем Давидом. Увесь псалтир, 150 псалмів, розбивається на 20 відділень. Кожна кафизма, у свою чергу, ділиться на три слави. Читач після кожної слави розкриває журнали, в яких вписані імена живих та покійних християн. Відтак молиться про всіх людей, які замовили невсипущий псалтир. Зазвичай його замовляють на місяць або ж декілька, півроку чи рік. Однак не можна подавати за упокій на псалтир самогубців. У постійному поминанні священоначалля та духовенство, а також рідні читачів невсипущого псалтиря. Святитель Амвросій Медіоланський говорив про цю книгу дуже піднесено. У всьому святому письмі дихає благодать Божа, але в солодкій книзі псалмів вона дихає особливо відчутно. А святитель Іоанн Златоуст називав псалтир духовними ліками. І це не просто епітет, це його функція. За допомогою читання молитви псалмів лікується людська душа. Алло, добрий день, дай Боже. Вірочко, ти зайнята? Мені треба на неділю. Ти зможеш у неділю прийти читати вечором? Добре, дякую. З практичного боку організація читання невсипущого псалтиря вимагає чимало часу та зусиль. Керівниця встановлює черговість читання псалмів серед охочих вірників щотижнево. Для кожного з них виділено певний час доби, враховуючи ніч. Організовую я людей в неділю. Після літургії приходжу додому і складаю собі на цілий тиждень графік. Дзвоню і домовляємося, записую, кому коли підходить. Є люди, які працюють, що стараюся тих поставити. А є такі люди, що не працюють, вони можуть у будь-який час підійти, їм підходить. А є такі люди, що раз у місяць читають. Кому як підходить? Є, що читають і два рази на тиждень ви можуть прийти. Всякі ситуації є. Історично невсипущий псалтир на парафії Почаївської ікони в Ужгороді читає з 2018 року. Розпочинали зі щотижневого читання по п'ятницях загального псалтиря в колі охочих, а за декілька місяців вирішили створити чин читання невсипущого. Заручившись благословенням правлячого архієрея та молитовною підтримкою Святої Гори Афону, з вірою розпочали неупинну молитву. Усе ж не відкидали рекомендацій з практики читання невсипущого псалтиря по Україні.
Україні. В Ужгороді локацію для читання обрали дерев'яний храм. Тут незабаром планують написати ікону покровителя читачів Невсипущого псалтиря, преподобного Маркела Апамейського, ігумена обителі Невсипущих. Коли створилися 3 роки Невсипний псалтир, були моменти фізичні, матеріальні, трошки духовні, тому що люди не всі були готові, казали, а як то псалтир читається лише заказна, то лише по заказу мають читати, за здоров'я, за упокой. Стоп. А слова преподобного Єфрема Сірина, який каже, що ліпше би сонцю не світити, ніж псалтир бися не читали або перестати її читати. Псалтир читається в суточному крузі богослужіння, псалтир читається вдома, особливо Великий піст. Люди собі беруть її по одній кафізмі. У нас на приході вичитується інколи 2-3 рази в день і 2-3 рази ночі. Ну, ми не ставимо собі замірку, що треба 10 псалтирів за сутку прочитати. Я і хочу так, що почитав, півгодинки відпочинь. Обслужити себе треба. Заміна. Тобто людина може читати псалтир сидя, людина може псалтир читати стоя, людина може читати псалтир в голос про себе, очима. Но головне, щоб йшла молитва. Ми дбаємо про те, щоб було тепло в церкві. Ми дбаємо про те, щоб була якась маленька міні-кухня, якісь удобства. Тому що люди днюють і ночують у нас. Люди приходять, вже, слава Богу, не так, як раніше по півдня читали, бо хоча було більше людей, але люди раніше хотіли більше на себе брати. Зараз ми трошки зменшили, по 3-4 години читає псалтирник, ще це легко. Но з другої сторони, коли задаю запитання, чи буває десь важко, преподобний Паїсій Святогорець говорить, що молитися за ближнього – це кров проливати. Але це являється не тільки, це коли мати молиться за свою дитину, це коли діти моляться своїх батьків. Це так само. А з другої сторони, певні святі говорять, молитися за всіх – це означає, що за тебе буде молитися все небо. Хто відмовиться від такої сили вселенної? Псалтир в духовному відношенні має 2 основні мети. Навчає людину божественному откровенню і допомагає здійснити заповіді Творця в повсякденному земному житті. А також є свого роду рятівними ліками для душі, через які вона наближається до Царства Небесного. Молячись і подаючи записки на Невсипущий псалтир, ми закликаємо благодать Божу, що зцілює наші душі, відганяє лукавих духів і закликає до наших душ мир і спокій. Молитва діє на духовний організм, це душу. Молитва діє на фізичне наше тіло. Молитва діє на храм, на район, на область. Молитва приближає Бога, тому що це є піща для душі. І молитва – це є бесіда з Богом. Єврейський народ в пустині 40 років не працював. Вони тільки молилися, що? І ходили. Тому ми маємо такий резонанс. Псалтиря не має ніколи перестати читатися, тільки із-за самої уваги архієрея, якщо він посчитає таким нужним, якщо якісь можуть бути, не дай Бог, причини, можливо, воєнні, не дай Бог, або ще якісь, видите, що робиться в світі з вірусами. Але все одно люди можуть по домам розписати собі кафізми і читати, навіть не в общому місці, де як ми збираємося чітко вже 3 роки, тільки Почаївський храм Грибоєдова 24, і тільки тут збираються з різних храмів, батюшки благословляють своїх прихожанів, і вони йдуть, ходячи в свої храми, йдуть в псалтир сюди, почитали свої положені годинки в тиждень або в місяць, і обратно повертаються в свій храм і в свої сім'ї. Тому я прошу вас всіх, дорогі брати і сестри, помолитися і нас, бо ми молимося за наше Закарпаття, за наш город Ужгород, за город Мукачево, там, де є єпархія, за нашого владику. Помоліться і ви за нас, щоб Господь нас укріпив і дав нам можливість, щоб ми горіли всі, щоб більше людей приходило і не боялося малосміло читати. Читаючи псалтир, ми надіємося, що
це не прекратиться ніколи, а наоборот будуть бати примір і храми, і інші. Ми надіємося, що це і відродиться стара практика і в монастирях Закарпаття, яка вона раніше, ви знаєте, в історії була. Тому поможи, Боже, щоб вона ніколи не згасла, до кінця світу, щоб була. І в цьому храмі, і в інших храмах. Люди не розуміють, і вони навіть і не розуміють, що вони думають, що вони не потягнуть такий графік. Вони не знають, що як то легко читатися, лиш прийдіть. Просимо їх і прийдіть, то Бог поможе. І є такі люди, що читають ночі, а є такі, що днем читають. І вона каже, ночі я не можу, бо я переживаю, що буде спати. А тут немає спання. Якось так, ми перший день, як першу ніч починали, то цілу ніч і не спали. Бог так дає силу і здоров'я, що не треба і спати. І все добре. І людям треба молитися, треба читати. Це є основне. Псалтир – це є основне. Треба любити, щоб іти читати. І Божа мати запалить, лиш прийдіть. І попробуйте. Люди біжать в лікарню, а до Бога не біжать. Вони спочатку біжать у лікарню, а там вже не можуть допомогти. Біжать тоді до нас, почитайте. А я кажу, прийдіть, почитайте самі. Ми то читаємо, ми за вас все молимо, але ви записочку дали, ви вдома спите. А за вас молитва йде, моляться. Або ви виділіть часу і прийдіть і самі почитайте. І то дуже буде і сім'ю свою вимолити, і рід. І до самого покоління треба йти читати, молитися, не треба боятися.